Отож, починаємо. Прошу до слова прем'єр-міністра першого уряду. Добрий день, мене звати Данилюк Ольга. Я представляю команду «Біле і чорне» і сьогодні я представляю перший уряд. Ця палата вважає, що ЄС має більшою мірою опиратися на атомну електроенергію. Варто зазначити, що ця палата не заперечує інші види електроенергії. Варто зазначити, що атомна електроенергія виробляється на атомних електростанціях. Чому ця палата так вважає? Насамперед тому, що атомна електроенергія на даний час поширена, вона переважаюча, перевірена часом. Наприклад, у нас вона існує достатньо розвинено і вже є налагоджений механізм, який обслуговує наше суспільство. Щодо основних, чому чому палата так вважає? Тому що атомні електростанції дають достатній об'єм необхідної кількості енергії. Тоді, якщо ми говорили про альтернативну енергію, ми говорили, що вона не надає достатню кількість необхідну для населення. Також варто говорити, що економічно це вигідно, оскільки наша країна також зараз користується послугами атомних електростанцій, і ми самі знаємо, що ціни на світло на світлову енергію не є дорогою, і точніше, наш соціум, в принципі, ми не жаліємося на ціни, які ми оплачуємо. У мене все. Всім доброго дня. Я є лідер першої опозиції. Моя прізвище та ім'я Дідик Юлія. Я є в команді з Орестом. Наша команда називається «Боби-завойовники». І ми відстоюємо ту думку, що не потрібно використовувати більшою мірою ту атомну електроенергію. Я маю декілька прикладів таких, які б можна було застосувати проти цієї думки. Перш за все, я хотіла би сказати уряду, заперечити їхні аргументи. Це перше. Вона говорила, що це перевірено часом. У мене є один великий приклад, в якому випадку сталася величезна загибель та трагедія. Це є Чорнобиль або Чорнобильська АЕС. Відповідно, можливо, вона й давала якісь певні прибутки, можливо, вона давала якусь хорошу електроенергію, але подивимося, що є зараз на її території. На території цього вибуху зараз є модифіковані різноманітні віруси, хвороби. Відповідно, загинуло багато людей. На цю територію ніхто зараз не може ступати. Науковці досі не можуть дослідити, що може бути на цій території після цього вибуху. Також я би хотіла сказати те, що якщо, наприклад, буде побудова цих електростанцій, то це буде вбивча машина людства через те, що відповідно уявити цю величезну небезпеку. Якщо, наприклад, сталася одна небезпека, яка зазнала для України величезних збитків, туди поступали величезні кошти на відновлення усіх тих міст і відповідно тої самої установи. Також було сказано те, що ціна. Навіть якщо рахувати, що зараз інакша електроенергія є дорогою, то будемо відверті. Буде набагато дорожче відновити ті землі, які потерпіли якоїсь нищівної загибелі після того вибуху або якоїсь помилки на якомусь підприємстві.
Є різні такі види електроенергії, які не є гіршими та можуть використовуватися замість цієї електроенергії. Зараз на даний момент потрібно шукати певну якусь альтернативу і потрібно якось висувати, ними можуть послужити, звичайно, домовленості та конвенції, але відповідно з прикладу наших теперішніх часів потрібно, щоб вони були підкріплені якимись певними гарантами, бо зараз на даний момент ми не маємо такої можливості, щоб нас захистили. Але я думаю, що вирішення, я не думаю, що те, що ми зараз введемо ці нововведення, стане захистом для нас, воно скоріше самих нас загубить. На цьому все. Дякую. Доброго вечора усім. Мене звати Добровольська Юлія, і сьогодні я представляю уряд. І хочу вам зазначити, що все ж таки ця палата вважає, що об'єднана Європа має більшою мірою користуватися на атомну електроенергію. Хочу зазначити, що ми не відкидаємо інші види електроенергії. Ми зазначаємо, що все ж таки більшою мірою, тобто більше, ніж іншим. Немає конкретного заперечення проти інших видів електроенергії, нехай вони собі розвиваються і дають певні блага для суспільства. Проте, все ж таки, більшою мірою потрібно користуватися атомною електроенергією. Ви нам наводите приклад Чорнобилю, що були доволі сильні наслідки того, що вибухнула атомна електростанція. Так, ми знаємо, що атомні електростанції, вони є дуже потужними, і там задіяна сильна енергія, яка виділяється під час розщеплення атомів. Але ми хочемо вам зазначити, що Чорнобильська атомна катастрофа, вона сталася не через те, що атоми якось неправильно розщепилися, а через все ж таки людську недбалість. Тобто причиною цієї катастрофи стала людська недбалість. І, відповідно, якби люди правильно користувалися цією атомною електростанцією, ніяких би негативних наслідків для природи і суспільства не було б. Відповідно, все ж таки варто на це звернути увагу. Відповідно, ми хочемо також зазначити, незважаючи на те, що ця катастрофа сталася в Чорнобилі, ми досі користуємося атомними електростанціями. Чи не говорить вам це про те, що ми не можемо від них відмовитися, незважаючи на цю екологічну катастрофу? Це говорить про те, що атомні електростанції, вони нам потрібні. І варто зазначити, чому вони нам потрібні. В першу чергу ми маємо думати про благо і про те, як живе наше суспільство, для того, щоб наші люди жили в хороших умовах і вони були всім забезпечені. Вони повинні отримувати атомну електроенергію, тому що вона вигідніша їм економічно. Люди будуть мати більше коштів для того, щоб задовольнити інші свої потреби. А якщо вони будуть, наприклад, платити значні кошти за дорогу електроенергію, наприклад, вони будуть змушені відмовляти собі в інших певних соціальних задоволеннях. Наприклад, вони не зможуть там поїхати відпочивати, тому що їм дуже багато треба платити за комунальні послуги, за світло там і тому подібне. Будьмо відвертими, сучасне суспільство на такому етапі, що ми не зможемо прожити без електроенергії. Відповідно, це в першу чергу нам буде потрібно, і на цьому ми не зможемо зекономити. Ми будемо економити на інших своїх потребах і на інших своїх задоволеннях. А відпочинок і певне інше проведення часу є також важливими для того, щоб людина гармонійно розвивалася, була щасливою, і в такому суспільстві, в таких державах буде приємніше людям жити. Вони не захочуть жити в тій державі, в яких буде дорога енергія. Вони буде два шляхи. Буде шлях, наприклад, виїхати з цієї держави. Тобто вони погіршать демографічну ситуацію цієї держави. Тому що якщо в країні людям складно жити, вони не будуть жити в цій країні. Вони будуть шукати інші можливості краще влаштувати себе в цьому світі. Так як життя в нас все ж таки одне, і ми хочемо його прожити якнайкраще.
Тобто ціна це одна. Прошу. Дивіться, небезпека вона є всюди. Наприклад, на нас завтра може впасти метеорит. Ми зараз всі з вами знаходимося в небезпеці. Відповідно, не факт, що ми завтра проснемося і побачимо промінчики сонечка. Відповідно, кожен день людина ризикує. Вийшовши на дорогу, вас може збити машина. Ви також живете в небезпеці. Чому ви вважаєте, що небезпека від атомних електростанцій є більшою від того, що вас завтра може збити машина? Хочу зазначити все ж таки, що ми вважаємо, що все ж таки Об'єднана Європа має більшою мірою опиратися на атомну електроенергію для того, щоб забезпечити стабільність в своїх державах, для того, щоб людям цих держав було краще жилося і щоб вони були щасливими і, відповідно, змогли задовольняти і інші свої потреби. Дякую за увагу. Доброго вечора. Мене звати Орест, я представник, точніше, я заступник лідера опозиції. Також я представляю команду «Боби завойовники» і хотів би почати свою промову з того, що відбити аргументи уряду. Ми розуміємо, що атомна енергетика – це добре, це світло, це взагалі для людей це класно, це дешево. Але давайте візьмемо до уваги, це підвищений ризик. І ми маємо в цьому прикладі, вже казав мій тіммейт, ми маємо зараз землю, де, по суті, життя неможливо. Не то, що життя неможливо, туди заходити небезпечно. І що будемо робити? Будемо забетоновувати півсвіту, якщо раптом у нас якась небезпека станеться, або виникне ще якась помилка, якою саме буде спричинений людський фактор. А ви не берете до уваги, що усе, роботехніка, гаразд, це не працюватиме якась роботехніка, щось таке, а ніхто не бере до уваги, що цю роботехніку, що ці всі програми також пише людина, і тут також є людський фактор. Також хотілося б додати ще один аргумент. Якщо ядерна взагалі енергетика, це добре, але відповідно, якщо розвиток ядерної енергетики, це також розвиток ядерної зброї. У нас також є чудовий приклад розвитку ядерної зброї. Ми маємо холодну війну, і що з цього ми маємо? Гонка двох гігантів. В результаті чого в цій гонці в кінці залишилось надзвичайно багато взагалі цієї зброї, цих всіх залишків. І в результаті ми маємо те, що, по суті, той, хто володіє більшістю, володіє всім світом. То що ми будемо робити в 21 столітті? Гонку озброєнь, де просто виграє той, хто має більше цих запасів, хто має кращу зброю. Це виходить, що в 21 столітті на що буде? Імперія якась будуватися? Відповідно, тоді одна держава зможе під себе забрати все, тому що в них буде більше ядерний потенціал. Також хочеться звертати до уваги ще один аргумент – це альтернативні джерела енергії. Ми можемо використовувати природні джерела, такі як приплив і відплив, які не в повній мірі, але якоюсь часткою можуть забезпечити. Ми можемо використовувати силу вітра, того самого. Також ще б хотілося сказати, чому я вважаю, що все-таки краще працювати на менш потужних, але більш кращих для життя. Так, це дорого, але беремо до уваги, що навіть за усіма конвенціями людське життя – найдорожча цінність, яка в нас є. І в нас 21 століття, в нас не якісь там середньовіччя, в нас не якісь там середні віки. Ми можемо придумати якісь альтернативніші способи, де буде значно безпечніше, які не будуть коштувати так. І взагалі потрібно бути більш світоглядними, треба більш дивитись на майбутнє. Адже, по суті, ми живемо зараз, і нікого з нас не хвилює, що буде далі. Але також не забувайте, що у вас будуть діти, що у ваших дітей будуть діти. І взагалі покоління розвивається. А ядерна енергетика, повірте, одна помилка може поставити під удар практично все. Всім доброго дня, мене звати Маркіян і я є представником другого уряду. Я хочу спочатку відбити аргументи першої опозиції. Ви говорили про ядерну зброю, але наскільки я знаю, тема – це ядерна енергетика, не ядерна зброя. Далі, ви говорили про вітрові електростанції.
Кількість енергії в світі, яку виробляють ядерні електростанції, становить 30%. Не всюди можлива установка вітрових електростанцій. Тобто, от в Франківську фактично багато їх не можна встановити. По-перше, це величезний шум від вітрових електростанцій. По-друге, для вітрових електростанцій потрібні сильні вітри, щоб турбіни вітрових електростанцій могли обертатись і виробляти енергію. Ви говорили про небезпеку ядерних електростанцій. Як сказав відомий фізик Альберт Ейнштейн, можливо, не дослівно, але він сказав так: чи небезпечна атомна енергія для людства? Не більше, ніж коробка сірників. Залежить тільки до чиїх рук вона потрапить. Навіть коробка сірників в руках недосвідченої людини небезпечна. Те саме можна сказати про ядерну енергетику. Якщо вона потрапить не до тих рук, вона може спричинити катастрофу, але в вмілих руках вона може перетворитися на надзвичайну цінність. Я б хотів навести деякі факти. Одна тонна урану-235 виділяє більше енергії, ніж 12 мільйонів барелів нафти. А одна зернина урану-238 виділяє таку кількість тепла, як 2,7 тонни вугілля або 1,9 тонн нафти. Також ядерні електростанції не дають викидів, в той час як теплові електростанції видають від 13 до 165 різних видів небезпечних речовин. Як я вже казав, що для виділення великої кількості енергії потрібна мала кількість ресурсу, себто урану. Для його перевезення, знову ж таки, треба значно менше енергії затратити, ніж на перевезення великої кількості нафти чи вугілля. Якщо будуть з'являтися нові атомні електростанції, отже, з'являться нові робочі місця, в яких будуть працювати освічені люди. Також через це почне розвиватися економіка, адже в країні з'явиться більше робочих місць. Також, як я вже казав, 30% енергії у світі – це атомна енергія, і називали такий аргумент, як Чорнобильська атомна електростанція. По-перше, зараження території сталося через, вже виявили багато європейських світлих голів, що це сталося через неправильну побудову Чорнобильської атомної електростанції, через неправильну її структуру, також через людський... Прошу. Будь ласка, що будемо робити, наприклад, під час транспортування такого урану без терористичної організації, або якась дуже синхронізована злочинна організація, наприклад? По-перше, зараз в теперішньому світі перевозиться уран, і ніяка терористична організація чомусь не старається його викрасти, адже його добре охороняють. Влада розуміє, що якщо якась терористична організація викраде уран, вона зможе зробити з нього ядерну зброю. Але, повторюю, жодна країна розвинена не використає ядерної зброї. Адже вона розуміє, якщо будь-яка країна, Росія, Америка, використають ядерну зброю, результатом цього стане ядерна війна, яка знищить все людство. Люди не настільки дурні, щоб самі себе знищити. Ще якісь запитання? У мене все, дякую. Доброго дня, мене звати Турій Тетяна, я представниця команди Пантерон, і сьогодні я граю у ролі члена опозиції.
Отже, почнемо обговорення цього питання із доповіді Маркіяна. Він зазначив, що економіка буде розвиватися швидше при розвитку атомних електростанцій, але варто зазначити, що економіка розвиватиметься і при використанні альтернативних вид палива. Причому це нова сфера, тобто економіка буде розвиватися ще швидше і ще потужніше. Також хотілося б зазначити і інші тези, які використовує уряд. Він вважає, що використання атомної енергетики є перевірена часом схема і налагоджений механізм, але мабуть, ми забуваємо про те, що у нас є не один приклад аварій на атомних електростанціях. І, мабуть, зараз буде вважати, що я повторюю своїх попередників, але це питання справді важливе, ми не можемо про нього забувати. Це те, що зараз у всіх на слуху. Юлія, лідер опозиції, зазначила, що у нас є один великий приклад – Чорнобильська атомна електростанція, проте насправді їх більше. Розглянемо Фукусіму-1, це всі, звісно, про неї знають. І що у нас відбулося? Фукусіма розташована в Японії. Японія є економічно розвинутою країною з інфраструктурою, яка теж, звісно ж, розвинута. І навіть Японія не змогла справитися з своєю атомною електростанцією, яка раптово вийшла з ладу. Також, повертаючись до прикладу Чорнобилю, варто зазначити, що відбувся вибух не через саму технологію, була саме людська недбалість. Тобто уряд сам собі заперечує, у нас краще розвинута інфраструктура, але людська недбалість все одно залишилась людською недбалістю. Тобто людська недбалість може відіграти значну роль і зараз. Хотілося б також сказати, що уряд зауважив, що нас щодня може спіткати безліч небезпек. Нехай кількість небезпек X. Тоді небезпеки, які можуть спіткати людей, які проживають у місті без атомної електростанції X, відповідно в місті, де поряд знаходиться атомна електростанція, X+1. І не треба бути великим математиком, щоб зрозуміти, що X+1 це, звісно ж, більше, ніж X. І нам все рівно не варто забувати, що людське життя – найбільша цінність. Проте повернемося до запитання, що насправді відбувається у світі. У світі відбувається те, що люди використовують енергію. Більше того, люди використовують багато енергії. І проте це не означає, що коли ми використовуємо більше енергії, ми повинні виробляти більше енергії. Чому нам просто не почати використовувати менше енергії? Тобто енергозаощадження відіграє важливу роль. І ми говоримо про ціну. Якщо це також була теза уряду, що відіграє важливу роль ціна. Якщо ми більше спираємося на атомну енергетику, відповідно ми маємо будувати нові атомні електростанції і вкладати у них гроші. Тобто у нас не стоїть питання, звідки нам взяти гроші. Гроші ми маємо, але ми вкладаємо їх в старий, добре перевірений, але вичерпний ресурс. І то чому б нам не вкласти наші гроші в альтернативні види палива, тобто види палива, які не вичерпні, тобто те, що буде перспективним завжди, і якими б не було перспективним видом енергетики атомна енергетика, проте уран теж має властивість закінчуватися, і тут ми маємо старий добрий приклад газу і вугілля, і нафти, і весь світ намагається відійти від теплової енергетики саме через те, що у нас не вистачає її на даний момент. У мене все. Отже, вітаю всіх, вітаю шановне журі, опозицію, глядачів.
Мене звати Процюк Антон, я представляю команду Семіда і я є аналітиком уряду. Отже, моя задача полягає в тому, щоб підсумувати всі ті аргументи, які були висловлені урядом і опозицією. Позиція уряду стоїть на тому, що держави Об'єднаної Європи повинні більшою мірою спиратися на атомну енергетику. Шановна член опозиції зазначила, що нам потрібно вкладати гроші в альтернативну енергетику. Звичайно, ніхто цього не заперечує. Уряд повністю 2 роками за альтернативну енергетику. Однак ми впевнені в тому, що альтернативна енергетика найближчими роками не зможе навіть наблизитися до атомної. Скажімо, до 2018 року очікується те, що лише 25% світової енергетики буде альтернативною. Тож ми не можемо говорити про те, що альтернативна енергетика стане основною. Також аргументи опозиції полягали у небезпечності атомної енергетики. Звичайно, певна доля небезпечності є. Уряд цього не заперечує, однак, якщо поставитися до будування атомних електростанцій з усією дбалістю і не так, як це було в Радянському Союзі, то кількість аварій можна мінімізувати. Звичайно, такі випадки, як Фукусіма, залишаються можливими, але тут логічно було б зазначити, що аварію на Фукусімі відразу локалізували, і хоча збитки й були, однак вони не були настільки значимими, звичайно, як аварія на Чорнобильській електростанції. І уряд наводив декілька аргументів, які, на наш погляд, є ключовими. По-перше, це економічні вигоди атомної енергетики, тобто це більша кількість робочих місць, менші ціни на енергію для простого населення, менші витрати на перевезення палива і так далі. І, безумовно, другим ключовим аргументом є екологічні вигоди. Скажімо, тобто атомна енергетика не продукує жодних викидів, не продукує парникових газів. Тоді як теплоелектростанції їх продукують, і теплоелектростанції спалюють мільйони тонн кисню. В той час, як хоч атомна електроенергія і продукує певні відходи, вони ніяк не можуть зрівнятися з відходами інших видів енергії, маю на увазі теплоелектростанції. Ну і, безумовно, є ще така річ, як міжнародний досвід. Якщо я не помиляюся, понад 60% всієї енергії, виробленої у Франції, наприклад, становить енергія, вироблена на атомних електростанціях. Ми в найближчі десятиліття не можемо суттєво змінити розклад подій. Ми, звичайно, можемо заохочувати альтернативну енергетику, як, вибачте за тавтологію, альтернативу, але ми не можемо зробити її панацеєю, оскільки, на жаль, це неможливо в даний момент. Можливо, у когось є якісь запитання? Дякую. У мене все. Доброго дня, мене звуть Валентина Босович, і я представляю команду Пантеон, а саме зараз я буду відстоювати позицію опозиції аналітик. Отож, ми мали довести, що ЄС повинен проводити політику відмови від атомної електроенергії. Як відомо, в нас зараз є досить поширена атомна електроенергія, і, як вже було сказано урядом, вона є перевірена часом.
Саме тому ми й повинні діяти, оскільки ця перевіреність часом довела нам, як відомо, вже близько 5 аварійних випадків, які вже були згадувалися, це Чорнобильська АЕС і це Фукусіма-1. Також варто звернути увагу на те, що уряд надає надто велику увагу на економічні блага, при цьому забуваючи про права суспільства на безпеку, які воно втрачає при цьому. Також ми вважаємо, що уряду не вдалося довести важливість цієї резолюції, оскільки ви згадували такі, як що на Чорнобильському АЕС було задіяно людський фактор. Так, Чорнобиль – це людський фактор, Фукусіма – це природній фактор. Скільки ще має бути аварій і скільки ще факторів має бути, щоб довести нам, що це небезпечно. Також уряд наводив такий приклад, що це сірники, які ми бавимося. Так? Отож, сірники не дають дітям. А ми зараз знаходимося саме на тому суспільстві, приблизно на тому ж етапі. Ми діти тут. І тому ми вважаємо, що нам варто відмовитись від цих сірників, а звернутися до свічки, можна запалити від сонця з лінзою, можна знайти будь-яку альтернативу, але сірники – це не наше. Отож, згадувалось про те, що суспільству буде економічно вигідно використовувати атомну електроенергію і що це їм додасть соціальних благ, але так, їм зараз економічно вигідно, а згодом їм прийдеться віддати свої території. Ой, здається, це незручно буде. І також згадувалося, що від цього буде суспільство більш щасливим, але давайте запитаємося японців, наскільки вони щасливі після Фукусіми. І від цього їхні соціальні блага, здається, не збільшились. І це ще раз доводить про те, що все ж перевага атомної енергії в ЄС – це не актуально в наш час. Отож, декілька разів уряд згадував про те, що ми відкидаємо, тобто ми хочемо, щоб повністю надавалося альтернативним джерелам палива, але ми також не вважаємо, що варто абсолютно забувати атомну електроенергію. Просто ми вважаємо, що потрібно зменшити її вплив на загальному фоні електроенергії в ЄС, а не абсолютно від неї відмовитися. І тому ми вважаємо, що прийняття такої резолюції призведе до більшої кількості негативних наслідків, які все ж переважають над ефемерними такими позитивними. Дякую. У мене все.